За майбутнє Тернополя єдиним фронтом. Чиновники міськради та облдержадміністрації проблеми тернополян вирішуватимуть разом. Про це говорили сьогодні на спільному засіданні обох владних установ. На ньому зібрали керівництво усіх управлінь, бо наболіли у міста різні проблеми. Питання доріг підняли не одразу, проте воно одне з основних. На балансі міста нині об'їзна дорога. Її ремонт самотужки Тернопіль не подужає. Об'їзна дорога – це є траса загальнодержавного значення, це частина міжнародної траси Берлін-Київ, а вона так була віддана тільки на проблеми міста. І місто, звичайно, своїм ресурсом не може забезпечити якісний ремонт і доріг по місту, і дороги об'їзної. Якщо зробити капітальний ремонт об'їзної, то яка зараз є, ну, тому що це буде не менше, ніж 100 мільйонів. Передали на баланс міста, бо кажуть, мали будувати нову дорогу. Нову і не почали, а ця навіть не ремонтується. Тому я думаю, що ми домовилися, ми готуємо цілий ряд документів з тим, щоб її передати цю об'їзну дорогу знову ж таки на баланс держави, її капітально відремонтувати, поставити практично нове полотно, зробити там розмітку, нові знаки і так далі. Я думаю, що в цьому році ми займемося. Розраховують у міській раді на допомогу обласної влади і в ремонті вулиці Гайової. А ще просять виділити землю під нове кладовище і сміттєсортувальну лінію. З першим простіше, його планують розмістити на 40 гектарах поблизу Тернополя у напрямку Львова. Де буде сміттєсортувальна лінія, поки не кажуть, аби уникнути непорозумінь, бо питання, пояснюють, заполітизоване. Це не є таємниця, але є перед тим, як оголошувати, необхідно провести підготовчу роботу. Так? Ми готові, починаючи з завтрашнього дня, проводити роботи по рекультивації і встановленні обладнання. Як тільки буде розпорядження голови адміністрації про виділення земельної ділянки, реально це можна за місяць часу підготувати документацію, почати розробку проектно-кошторисної документації ще цього року, почати її встановлення. Щоправда, тепер мова йде про нову, сучасну станцію глибокого сортування. Залишки після її роботи, каже міський голова, будуть мінімальні. Мають чиновники плани і щодо спортивного життя міста. У нас є водоканал за озером, я там нещодавно побував, і знову ж таки в свій час це був як резервний канал для Олімпійських ігор, такий подібний ще й у Крилацькому, ви знаєте, так, і він тут нас, але якщо туди поїдете і подивитися, то там все, що це були трибуни, все це діло розібрали, розікрали, рознесли. Це треба робити по-новому. Але я думаю, що раз вже ми сьогодні це озвучуємо, ми це зробимо і вже в цьому році. Усі проблеми Тернополя спільні для міста й області. Тому вирішувати їх чиновники різних рівнів планують разом.